Зачастувала батька матку всіх у підряд. Продай, продай, паноченьку, цей вишневий сад. Да продай, продай, паноченьку, цей вишневий сад, да справ мені, паноченьку, дорогий наряд. А червоні чобітоніки, наніженіки, а золоті сочок на станочок, а золотий поясочок на станочок, а добре є на мистейку на шиїчку. Yeah.
Thank you.
Красно-золото.
Да було в тещі п'ять зятів, да було в тещі п'ять зятів. Гришка зятя, Мишка зятя, Лаврентій зятя, Дмитрій зятя. Гришку звала, Мишку звала, Лаврентія звала, і Дмитрія звала. А Романа вже давно, а Романа вже давно. Стала їх тьоща чай напувать, Христе чашку, Мистре чашку, Лаврентію чашку, Дмитрію чашку. А Роману весь самовар, а Роману весь самовар. Стала їх тьоща й угощать, стала їх тьоща й угощать. Христе блє, Мишце блє, і Лаврентію блє, і Дмитрію блє. А Роману весь прийом, а Роману весь прийом. Стала їх тьоща спать укладать, стала їх тьоща спать укладать. Гришку на лавку, Мишку під лавку, Лаврентія на пищу, Дмитрія під піч. Стала їх тьоща домой провожать. Гришко палкає, Мишко палкає, Лаврентія палкає, Дмитрія палкає. А Романа конь червой, а Романа конь червой. Погано спав. Пальцем покаж. Йой.
прабаба шегди-шегди не гралася нигди. А тепер всі грати мусить, бо і кашель досить. Ой, казали люди добре, що тато не годен. Тато мамі закладає по 12 годин. Ого, 13, 14, 15, 16, 18, 18, 19, 20. Thank you.
віночок завела, гей-гей, ще віночок завела, з родинок звела, на Дунай постила, гей-гей, на Дунай постила. Oh.
коня вороного ногу. Кинь любий ти сина молодого. Thank you.
тебе.